Рік болю та судової тяганини. У вересні 2020 року Дніпро сколихнула резонансна ДТП. Фура переїхала 8-річного Давида на пішохідному переході. Тоді повідомлення мерехтіли соцмережі, говорили про це й на телебаченні. Та вже за кілька днів про аварію забули. І родина Калеуш залишилась зі своєю бідою сам на сам. Минув рік, а винного в ДТП і досі не покарали. Як почувається малий та про недитячий біль Ольга Величко розкаже. Вона просто виїхала з угла. Спочатку ударила мою маму, а вона упала, потягнула мене за руку і упав я. А потім машина переїхала мене. 9-річний Давид згадує, як йшов з мамою пішохідним переходом, коли його збила вантажівка. Це сталося 7 вересня 2020-го на перетині вулиці Титова та проспекту Поля. На цьому відео видно, як Каріна із сином очікують зелений. Світлофор загоряється, вони йдуть, а далі... Ногу передавило, ногу передавило, кровний призовів, сказав. Ви йшли на зелений сніг. Она их сбила, они упали, поэтому вот здесь вот они находились, где-то метр от бордюра. Жанна того дня перетинала дорогу на перпендикулярному світлофорі. Жінка каже, водій навіть не загальмував. Хтось дав ремень, підняли ножку, щоб не текла сильно кров. Ну і дуже-дуже чекали скорую допомогу. Було видно вже кості, порваний носочок, косточки п'ятки, кров. Побелевшая ткань, ну, то есть я, опять же, как медик, я видела, что там все очень нехорошо. Сначала почувствовала, как аж одно сначала колесо поехало, а потом аж второе. Вот больше вот это место. Ну, и еще повысился палец. Тут ничего нету, но тут шрамы вот тут вот. І отут знімали кожу. Мати Давида Каріна згадує, водій фури навіть не спромігся їм допомогти. Я побачила, як вийшов водитель з цієї фури. Я його побачила, він перед очима у мене. Но... Я не дождалась, що він підійшов, він потім просто спарився. Хлопчика ушпиталили до обласної дитячої лікарні. Далі складна операція та ризик ампутації правої ноги. Лікарі декілька годин боролися за обидві кінцівки. Тренунок в тяжелому стані, в кровопотірі. Виходить, з кінчиків пальців до самого коліна розорвана вся нога. Ну, от як чулок зняту, от ця кожа, підкожна жирова клітчатка, мишці, фасція, голова кость. Пальці на ноги взагалі роздавлені. Травма достатньо великих розмірів для такого маленького дитини. Судмедекспертиза встановила – травми середньої тяжкості. За рік Давид переніс ще кілька операцій та з десяток наркозів. Організм дитини більше не міг сприймати медикаменти, тож більшість перев'язок робили наживо. Минув рік. У дитини на правій нозі немає мізинця, ще один палець почав рости вгору, а п'ятка весь час кровоточить. Основна проблема в тому, що обувь з високим пішла, з високою п'яточкою, і нам зараз неудобно ходити. Дуже натирає ножка. Нам потрібна або якась вот силиконова підкладка, ми звернемося до ортопеду, або заказати силиконовий носок, нужно, ну, который очень сложно, там нужно на примерку їздити в Харків. Вже рік триває судова тяганина. Батько Давида каже, водій фури на суд не з'являється. Фірма-перевізник, що зареєстрована у Чернігові, на горе дитини не реагує, а прокурори щоразу змінюються. А слідчий, який веде справу, уже в перший день інциденту запропонував батькам постраждалого хлопчика гроші, аби ті забрали заяву з поліції. Слідчий просто пропонував нам допомогу від господаря GoTrans-компанії в районі 800 доларів, щоб ми забрали заявлення. Ну, ми відмовилися. Путєвий лист водителя, от слідчий Скляр забув підкріпити його к ділу, к уголовному. І без нього нет доказательств вообще, що водитель виконував завдання GoTrans, це компанія перевозчика. У той страшний день мама вела Давида на тренування із дзюдо. Хлопчик засмучується, бо більше не зможе змагатися за медалі. Я йшов на дзюдо. Получал разные первые места за чемпионаты. Там нам надо было повалить друг друга. И чтобы лежал твой противник
Примерно 10 секунд. Покласти на лопатки винуватця каліцтва своєї дитини – тепер справа честі для родини Давида. Наступне засідання суду – у понеділок, 15 листопада. Батьки сподіваються, що Феміда таки прокинеться. Ольга Величко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».